радіотехнічні війська, очі повітряних сил. В цьому роді військ нарукавними емблемами нового зразка забезпечені усі бригади та полки. Принаймні ті, які існували на 1 січня 2022 року. Йдеться про 1-ту, 14-ту, 138-му та 164-ту радіотехнічні бригади, а також 19-й окремий полк радіо- та радіотехнічної розвідки особливого призначення. Раніше офіційне затвердження емблеми радіотехнічних бригад прикрашала композиція у вигляді сітки азимут-дальність, на тлі якої стилізована антенна радіолокаційної станції та 4 стилізовані блискавки. У центрі був герб за місцем дислокації. Цікаво, що хоча до затвердження нарукавної емблеми 138-ї бригади справа так і не дійшла, вона повністю відповідала тодішнім стандартам. Виняток становив 19-й полк. Його емблема містила зображення сови та земної кулі, які символізували належні частини до воєнної розвідки України. Нарукавні емблеми, затверджені протягом останніх років, не містять зображень сітки азимут-дальність та антени РЛС, які чітко вказували на специфіку радіотехнічних військ. Залишилися тільки блискавки. Останні з однаковим успіхом можуть використовувати у своїх емблемах як радіотехнічні частини, так і частини зв'язку або радіоелектронної боротьби. Під час розробки нових нарукавних емблем усіх бригад спиралися на їхні почесні найменування. При цьому зображення, які уособлюють почесні найменування, поєднано із зображеннями, які вказують на рід військ. На нашу думку, сам підхід без сумніву є вірним. Інша річ – спосіб його втілення. Адже блискавки характерні не лише для радіотехнічних військ. Усі емблеми мають кант чорного кольору. На відміну від зенітних ракетних військ, тут же є певна система. Тепер познайомимось з новими емблемами поближче. Почнімо з першої радіотехнічної бригади. Порівняно з іншими частинами радіотехнічних військ, її емблема виглядає, як то кажуть, по-багатому. Підрозділи бригади розташовані на території 7 західних областей. Тож не дивно, що ще 5 червня 2009 року наказом міністра оборони номер 308 їй присвоїли найменування за містом дислокації – Галицько-Волинська. Найменування за містом дислокації, яке отримало тоді низка бойових частин Збройних сил, не слід плутати з почесними найменуваннями. Це різні речі. За часів Петра Порошенка згаданий вище наказ скасували. Чому? Неясно. У будь-якому разі, 5 грудня 2020 року бригада все одно стала Галицько-Волинською. Цього разу на підставі президентського указу. Тут же мова йшла про почесне найменування. Взагалі, випадок першої бригади, коли одну й ту саму назву присвоїли двічі, по-своєму унікальний. Нарукавну емблему, затверджену у 2013 році, прикрашав герб Львівської області. Річ у тім, що саме там знаходиться управління бригади. Використання герба Львівської області було пропозицією командування частини, яка надійшла свого часу до відділу військової символіки та геральдики Генерального штабу. Щит нинішньої емблеми, згідно з описом, розтято на синій колір та срібло, по лінії поділу покладено блискавку в обернених кольорах. У синьому полі – золотий озброєний здиблений лев, у срібному – прямий червоний хрест. Варто відмітити, що кількість кольорів, застосованих під час розробки малюнка – 6, порушує вимоги методичної рекомендації. Нагадаємо, що згідно з ними, кількість кольорів не повинна перевищувати 4. Та це ще не найбільша проблема. Фігури на щиті покликані відображати почесне найменування бригади Галицько-Волинська, території, де розташовані її підрозділи, а також належність до радіотехнічних військ. З коронованим левом все зрозуміло. Однак до чого тут червоний хрест у срібному полі? Щойно емблема нового зразка потрапила в інформаційний простір, бригаду стали називати Галицько-Англійською. Адже прапор Англії, не плутати зі Сполученим Королівством, це біле полотнище з червоним хрестом. Натомість на гербі Волині, щонайменше від початку 15 століття, срібний хрест у червоному полі. Так виглядає і герб Волинської області. Спочатку подумалось, що червоний хрест на срібному тлі – банальна помилка виробника. Коли ж до рук потрапив офіційний опис нарукавної емблеми, стало зрозуміло – йдеться про свідоме рішення авторів. Згідно з описом, цитуємо, червоний хрест в срібному полі був символом Волинського князівства. Звідки такі дані, сказати важко. Очевидно, перед тим, як втілювати в нарукавних емблемах великі геральдичні відкриття, вартувало б дочекатися результатів обговорення у фаховому середовищі. У зверненні Українського геральдичного товариства до начальника Генерального штабу головнокомандувача 15 квітня 2021 року червоний хрест у срібному полі на нарукавній емблемі першої радіотехнічної бригади було названо грубою помилкою. Хай там як, немає належних підстав для, по суті, перегляду символіки з давньою традицією вживання, яка чітко асоціюється з відповідною територією, тобто з Волинню.
Дуже не хотілося б, щоб нерукавні емблеми стали в подальшому засобом тиску на місцеві ради з метою змусити їх змінити наявні герби. Мовляв, ось що носять наші захисники, а чому на обласному гербі по-іншому? Негайно міняйте. Блискавка, яка, згідно з описом, є символом радіотехнічних військ, ділить щит на два поля. Її ламані лінії наводять на думку про розкол і конфлікт між регіонами. Звісно, тут ми жартуємо, хоча анекдоти про Волиняк від галичан чути доводилося. Над щитом – блакитна декоративна інформаційна стрічка дуга з чорним кантом. На ній почесне іменування – Галицько-Волинська. Такий напис виглядає досить дивно. Адже із зображення щиті і так повинно бути видно, що бригада є Галицько-Волинською. Складається враження, що розробники малюнка не були в цьому впевнені, тому і вдалися до дублювання. 14-та радіотехнічна бригада ще у 2008 році отримала почесне найменування імені Богдана Хмельницького. Слід зазначити, що немає нічого поганого в тому, щоб ім'я одного і того ж видатного діяча носило декілька військових частин. Якщо вони належать до різних видів Збройних сил чи різних військових формувань, проблеми не вбачається. Оскільки Богдан Хмельницький володів власним гербом, розробка нової емблеми для бригади не виглядала складним завданням. Срібний абданк з одміною у червоному полі вказує на почесне найменування. У свою чергу, золоті блискавки відображають специфіку діяльності військової частини. На декоративно-інформаційній стрічці напис «Omni Videns», що, за словами творців емблеми, також характеризує специфіку діяльності бригади. Перекладу цього латинського виразу опис не містить. Слід розуміти, малось на меті показати, що бригада все бачить. Результати пошуку точного перекладу девізу були вельми скромні. Абсолютна більшість результатів стосується емблеми 14-ї радіотехнічної бригади. Зрозуміло лише, що дієслово «відере» вжито не в теперішньому часі, інакше було б «відео», «відес», «відет» і так далі. За деякими даними, слово «віденс» перекладається як «бачачі». Коротше кажучи, щось тут не те. Можливо, знавці мови Цицерона та Вергілія просвітять. На наш погляд, якщо є найменші сумніви щодо правильності напису латиною, краще послуговуватися українською. Вона у нас поки що державна мова. Вище ми зазначали, що поєднання зображень, що вказують на почесне найменування, із зображеннями, які уособлюються рід військ, є правильним рішенням. Тільки ось у чому біда. Погляньмо на нарукавну емблему головного інформаційно-телекомунікаційного вузла. Теж, до речі, офіційно затверджено, причому раніше. Що ми бачимо? Точно такі ж блискавки, розташовані аналогічним способом. І це при тому, що перед нами емблеми різних частин, які належать до різних родів військ. Хіба так годиться? Котре мусимо повторити. Монополізація розробки неминуче веде до шаблонів і самоповторів. 138-й радіотехнічній бригаді 14 жовтня 2022 року було присвоєне почесне найменування Наддніпрянська. Мабуть, хтось подумав, раз і Галицько-Волинська має бути також Наддніпрянська. Для балансу, так би мовити. У будь-якому випадку, втілити таке найменування у нарукавній емблемі непросто. Ось що зробили автори малюнка. На синьому сіроблакитному щиті вони зобразили, цитуємо, срібний хвилястий перев'яз, обтяжений чорною стилізованою блискавкою. Як зазначено в описі, срібний перев'яз у поєднанні з блискавкою вказує на специфіку діяльності і в той же час відсилає до почесного найменування Наддніпрянська. Отож, хвиляста смуга уособлює Дніпро. Дійсно, відображення річок та інших водних об'єктів за допомогою хвилястих або шипованих смуг – нормальна геральдична практика. До речі, інформація про герби та прапори міст і сіл України регулярно з'являється на телеграм-каналі Українського геральдичного товариства. Інша річ, що хвилястий перев'яз підійде будь-якій частині, яка має почесне найменування на честь річки. З такою емблемою бригада може бути Наддніпрянською, Наддністрянською, Наддеснянською. Конкретика все одно відсутня. Втім, справедливості заради підкреслимо, що показати саме Дніпро ледве чи можливо. Зате цілком можливо не користуватися термінологією, запозиченою з російської канцелярської геральдики. Якщо вже так хочеться описувати нарукавні емблеми як герби, нонсенс, але припустимо, є сучасна жива українська мова. Без формулювань на кшталт «перев'яз обтяжений» і тому подібних архаїзмів. На сайті, телеграм-каналі та в друкованих виданнях Українського геральдичного товариства є достатньо прикладів. В якості девіза виступає латинський напис «Videmus Omnia». Якщо вірити опису, в перекладі це означає «бачити все». Однак ми опису не віримо, тому знову відкриваємо підручник з латини. А він підказує, що насправді слова «videmus omnia» перекладаються по-іншому – «бачимо все». А «бачити все» – це «videre omnia». Шановний Оксане Васильовичу, здається, час повертати до школи класичні мови. Ну і принагідно, нарукавна емблема 155-ї бронетанкової бригадної тактичної групи Національної гвардії штату Місісіпі.
Мабуть, це все на всю збіг. Не думаю. 164-та радіотехнічна бригада 23 серпня 2021 року носить почесне іменування «Слобідська». Частина охороняє повітряний простір 7 східних областей України, у тому числі тих, які не належать до історичної Слобожанщини. На нарукавній емблемі, затвердженій у 2010 році, був герб Харкова, де знаходиться управління бригади. Нарукавна емблема нового зразка виглядає геть по-іншому. У щиті розсятимо на синє, сіроблакитне і зелене поля, цитуємо, золотий лапчатий вирубний хрест і дві блискавки, такі ж, як на нарукавній емблемі 14-ї бригади. Формулювання «лапчатий вирубний хрест» дуже дивне. Зрозуміти з нього, як цей хрест виглядає, неможливо. На малюнку ж присутній мальтійський хрест. Саме так його і слід було назвати в описі. То для чого така громіздка словесна конструкція? Можливо, автори опису побоювалися запитань на кшталт, які відношення має мальтійський хрест до України. Чому ж обрали саме цей символ? Ось яке пояснення містить опис. Золотий хрест зображується на прапорі Харківського Слобідського козацького полку і вказує на розташування військової частини. Проте 164-та бригада Слобідська, а не імені Харківського Слобідського козацького полку. Це все-таки різні речі. Зрештою, історична Слобожанщина охоплювала значно більшу територію, ніж один з місцевих полків. У Вікіпедії є малюнок прапора Харківського Слобідського козацького полку з жовтим мальтійським хрестом. Очевидно, саме на нього і спиралися розробники. Нам стало цікаво дізнатися більше, тож ми звернулися до голови Українського геральдичного товариства Андрія Гречіла. Андрій Богданович підказав, що ще у 1927 році Українська академія наук видала ювілейний збірник на пошану академіка Дмитра Івановича Багалія. У ньому було опубліковано статтю харківського етнографа, правознавця і краєзнавця Василя Іванова «Прапори слобідських полків». Слід розуміти, саме наведені ним відомості стали основою для малюнка на Вікіпедії. Другий полковий прапор харківського полку автор описує так. Хрест у сяйві, і над ним двоє янголів з сурмами, що тримають вінець. І все. Ані про колір прапора, ані про зовнішній вигляд хреста – жодного слова. А ілюстрації стаття, на жаль, немає. Власне, відсутні також належні посилання. То чи можна було використовувати для розробки нарукавної емблеми сумнівну реконструкцію? Напевно, що ні. Безумовно, проблемою є відсутність земельного герба Слобожанщини. Тож, готувало залишити на нарукавній емблемі фігури харківського герба – кадуцей та їх достатку. Але ні, так не цікаво. В результаті маємо емблему з неясною символікою. Кольори, в яких виконано нарукавну емблему, згідно з описом, притаманні радіотехнічним підрозділам повітряних сил Збройних сил України та історичній територіальній геральдиці. Очевидно, у випадку радіотехнічних підрозділів йдеться про синій, сіроблакитний і чорний кольори. Натомість зелений, за ідеєю, відображає історичну територіальну геральдику. Однак, що конкретно мається на увазі, не зрозуміло. Скоріше за все, просто взяли зелений колір полотнища, згаданого вище прапора з Вікіпедії. На декоративно-інформаційній стрічці напис «Videmus non condonamus». Згідно з описом, в перекладі це означає «бачимо і не пробачаємо». По суті, нарукавна емблема 164-ї бригади створена шляхом переробки емблеми 14-ї бригади. Остання, у свою чергу, зроблена на основі емблеми головного інформаційно-телекомунікаційного вузла. Мабуть, з часом фантазія почала буксувати. Наостанок поговоримо про нарукавну емблему 19-го полку. Порівняно із затвердженою у 2011 році, нинішнє виглядає дуже просто, аж занадто. На сіро-блакитному щиті з чорним кантом – срібний лівий перев'яз з чорною блискавкою. Текст опису надзвичайно лаконічний. Чому намальовано саме перев'яз, творці емблеми вирішили не пояснювати. Зі свого боку, можемо припустити, що згадана фігура є спільним елементом нарукавних емблем розвідувальних частин. Принаймні, до такої думки спонукає порівняння малюнків. Хотілося б знати, кому заважала сова. Її використання було цілком обґрунтованим, тож навіщо перервали цю практику? От щоб що? Не подобається вигляд птаха? Ну то намалюйте в тому ракурсі і такому стилі, як вважаєте доцільним, але нехай буде спадкоємність. На жаль, досі панує бачення, нав'язане за попередньої влади. Мовляв, до 2014 року Україна не мала ані військової символіки, ані війська. Як наслідок, нищать все, що було раніше. Просто тому, що можуть. Слід розуміти, хтось вважає, що створює нові традиції, не совкові, як то кажуть. Тільки в результаті такої діяльності Україна постає державою взагалі без традицій. Адже традиція – це передача з покоління в покоління, а не перезаснування всього і вся кожні 5, 7 чи 10 років. Візьмемо логотип фірми Peugeot. Починаючи з 1810 року, підприємство використовує зображення лева. Звір може бути відтворений повністю чи лише його голова.
мати різні пози, не кажучи вже про стиль виконання. Навіть колір час від часу змінюється. При цьому від лева ніхто не відмовляється. Ось що значить традиція. А у нас позбулися символу, який не мав жодного стосунку до Радянського Союзу. Натомість використовувався частину протягом багатьох років. Ба більше, не залишили навіть девіз «Розум перемагає силу». Програв розум силі реформаторів. Зарази втілення реформ. У підсумку, за винятком першої бригади, нарукавні емблеми частин радіотехнічних військ виглядають досить одноманітно. При цьому емблеми 14-ї та 164-ї бригад створені за однією схемою, а 19-го полку та 138-ї бригади – за іншою. Якби схема розробки була єдиною, це ще можна було б зрозуміти. А так залишається тільки дивуватися.